Слава Господу за цей чудовий недільний ранок, коли ми можемо зібратися всі разом, в присутності нашого Господа побути. Я сьогодні велике дякую Богу за таку честь ділитися словом з вами, дорога церква. І під час поклоніння хочу сказати, що дійсно я пригадувала ті всі милості, ті всі благословіння, які якими Бог благословляв мене. І я дуже вдячна йому за, за те, що він спас мене, за те, що він привів мене в свою церкву, за все те, що він робить з моїм серцем. І я вірю, що кожен з вас може сказати про те, що дійсно Бог міняє наші серця і наше життя. Амінь, дорогі брати та сестри. Ви знаєте, Кожна людина, кожна людина, вона дуже хоче бути щасливим щасливою. Правда? І кожен шукає, шукає цього щастя, шукає щось, щоби стати щасливим. Кожного своя уява про щастя і розуміння те, як, як, як бути задоволеним цим життям. І часто люди в цьому світі, вони. Намагаються шукати його ззовні. Тобто, хтось каже, ось стану багатим, стану щасливим. Хтось каже, вийду заміж, стану щасливою. Хтось каже, досягну успіху якось, мрія моя здійсниться, буду щасливим. І дійсно, коли це стається. Щось відбувається, і ми отримуємо певне задоволення да, від, від тих обставин, які складаються в нашому житті. Ми да, чогось досягаємо. Але це, це лише зовнішнє, воно не зовсім робить нас щасливими всередині. І я хочу сьогодні говорити про те, що допоможе нам стати по-справжньому щасливими. Де знайти це щастя, яке Яке не треба далеко шукати, але все ж таки ми маємо знати, де воно? І я назвала свою проповідь, силу, яку дає Євангелія, силу, яку дає Євангелія. Я хочу сьогодні розповісти про, про цю силу. Що це за сила? Що, що дає, що, що дає Євангелія, що дає радісна звістка Ісуса Христа нам, кожному з нас. І все починається з, з нашого знайомства з Богом. Кожен з нас пройшов певний час, прожив певний час да, без своїм життям, своїми якимись да, бажаннями, своїми принципами, своїми е, якимись уподобаннями. Да. І кожен, хто на цьому місці, я вірю, що він пережив зустріч з Богом. Яка змінила його життя радикально. Так само, як моє життя, ця зустріч змінила. І все починається з покаяння, звичайно. Наша зустріч починається з покаяння. І давайте ми відкриємо слово Боже. Це перше Івана. Перше Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Написано такі слова. Якщо визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Коли я прийшла перший раз в церкву, Бог дуже сильно торкнувся мого серця. І мені не потрібно було казати, чи ти хочеш вийти на покаяння, тому що настільки Бог торкнувся, настільки я відчула любов Бога, знаєте. Не те, що у те, тебе якесь звинувачення, що ти грішник. Ні. Оця любов, яка, яка дійсно я відчула, що Бог так сильно мене любить. І мені соромно стало за те все, що я робила, за ті всі гріхи, якими я грішила, живучи без Бога. І тому, відчувши цю любов, я дійсно я побігла на покаяння, тому що я розуміла, що я так сильно хочу звільнитися від своїх гріхів, я так сильно хочу змінити своє життя. І кожна людина, вона ходить своїми шляхами, щось шукає, да, шукає щастя, хоче бути щасливою, щось робить, да, яким, якісь, якісь робить речі, намагаючись щось змінити. Але коли ти, коли ти нічого не, не отримуєш від цього, коли ти тільки розчарування, тільки така якась розпач приходить, ти розумієш, що ти не хочеш жити так далі, але і не знаєш, як, як, як змінити своє життя, не знаєш, що зробити для того, щоб стати щасливою людиною, щоб, щоб щось зробити добре. І після покаяння є такий момент, коли нам потрібно ще простити самих себе. Тому що да, дійсно ми відчуваємо, що Бог прощає нас, Він очищає нас від наших гріхів. Але іноді ми люди, ми десь в своєму серці, ми, ми самі себе звинувачуємо, ми продовжуємо да, дозволяти дияволу обманювати нас, звинувачувати, що ми не такі, що ми погані, що ми багато зробили поганого, гріхів чинили, Да. І чому потрібно самих себе простити? Для того, щоб та ненависть, непрощення, яке в нашому серці по відношенню до самих себе. Воно вивільнило місце для того, щоб Божа любов могла наповнити нас. Тому що там, де є непрощення, ти не зможеш прощати інших. Якщо в тебе є ненависть до самого себе, ти не любиш сам себе, ти не можеш любити інших людей. І нам потрібно це дуже сильно, це важливо. І коли це відбувається, ми продовжуємо рухатись далі. І дуже важливо те, що ми маємо ще знати, ким ми являємося в Бозі. І знаєте, яку силу я відчула, і я вірю, що кожен на цьому місці, хто це пережив, він, він погодиться зі мною. Коли Бог дає прощення, коли отой тягар гріхів Бог знімає. Сила Євангелія проявляється, це сила Божа знімає з нас ті гріхи. Ми не можемо самі цього зробити. Нам ніхто не може ззовні цього допомогти, але сила Євангелія, Божого Слова, вона дає нам можливість знімає з нас ті гріхи і звільняє нас. Далі ми маємо знати, ким ми являємося в Бозі. І це говорить про, про це говорить Слово Боже. Давайте ми відкриємо Колосянам. Другий розділ з 9 по 15 вірш. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту. Він голова всякого начальства та влади. У ньому ви були. Обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті, поховані з Ним через хрещення, ви воскресли разом з Ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих і вас, які були мертві в переступах вас разом, ем, в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом з собою, простивши. Нам усі переступи, Щинивши, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав із поміж нас і прибив до Христа, скинувши начальства і влади, Він відважно викрив їх і переміг у собі. Бог Воскресив нас. Це сила, яку дає тільки Бог. І що ми маємо робити далі? Наше знайомство не має закінчуватися просто на покаянні, просто на тому, що ми простили самі себе. Наше знайомство має продовжуватися і воно заключається в тому, що ми вступаємо з Богом в завіт. Ви знаєте, я коли прийшла. І Господь дійсно почав працювати з моїм серцем, і мені хотілося вже одразу ж і водне хрещення приймати. Знаєте чому? Тому що я зрозуміла, що наречений, який робить пропозицію мені, да, Господь святий, праведний, той, хто завжди буде поруч, хто не зрадить, хто завжди підтримає, той, хто має силу допомагати в будь якої ситуації. І хіба можна відмовити? І це пропонує Бог. Тобі пропонує вступити в завіт. для чого? Для того, щоб піклуватися про тебе, для того, щоб законом мати в твому житті владу допомагати і служити тобі, захищати тебе, творити чудеса в твоєму житті. І тому заповідь з Богом це велике благословіння, яке. Кожен з нас має сьогодні. Далі, друге, можете записати такий пункт, це трансформація мишлення. Це коли замінюється старе мишлення новим. Відкриємо Луки, 19 розділ з 1 по 10 вірш. Цю історію всі ми знаємо. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Захей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоби побачити його, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо, знай... навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Устав Захей і сказав Господу. Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю в четверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він, син Авраама, син людський, прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Ми бачимо історію людини. Яка начебто ззовні, можна сказати, була успішна і, і що ще потрібно. Да? Він мав гарну роботу, гарну посаду, був багатим написано. Багато людей до цього да, прагнуть, але якесь було незадоволення всередині Його душі, його серця. І тому він шукав зустрічі з Ісусом. Я так гадаю, що він щось чув про нього, тому він, тому він дуже хотів з ним зустрітися. І ось що ця зустріч змінила в житті Закхея. Ми бачимо, що коли Христос прийшов в його будинок, в його дім, для Закхея це була дуже велика радість. Він, був, він став щасливим від того, що завітав до нього сам Ісус, той, зустрічі з ким він шукав. І щось відбулося в його серці в той момент. Тому що ті слова, які він сказав. Його про це ніхто не просив да, віддати половину свого майна, вчетверо віддати воздати того, в кого він да, щось забрав. Я вірю, ця це, це зустріч так вплинула на нього. І Закхей перевів свій погляд з самого себе да, з задоволення своїх якихось потреб. Для себе щось, він перевів свій погляд на те, щоб комусь щось дати, комусь послужити. І коли я за себе скажу, коли я прийшла в церкву, Господь почав робити свою роботу. Він дійсно очистив мене, зняв з мене мої гріхи, він звільнив мене. Він Показав мою значущість в його очах, він прийняв мене, такою, яка я є, і він почав трудитися над моїм серцем, над, над моїм життям. І, і дійсно фокус мого погляду самої себе був переведений на, на те, щоб служити комусь. І от одного разу трапилась така ситуація, така подія. Я працювала в медичному закладі, і одного ранку ми дізналися про те, що до нас привезли в лікарню молодого чоловіка, який був без свідомості. Він був знайдений на пустирі. Біля свого мотоцикла він лежав без свідомості. Невідомо з яких обставин він там опинився, що сталося, нічого було невідомо. І оця людина впала в кому. і... І перебувала в лікарні. І ця людина виявилася моїм знайомим, він жив неподалік біля мене. Це молодий чоловік був, якого була дружина, маленька донька народилася. І ви знаєте, лікарі просто розводили руками і вони казали, ми не знаємо, чи виживе він, що буде далі. Просто щось прогнозувати ми не можемо. І це настільки тронуло моє серце, коли я прийшла в церкву, я сказала: дорогі брати та сестри, 에, така ситуація. Я розповіла їм, і я дуже попросила, кажу, давайте будемо молитися. Ми не можемо нічого зробити фізично, да, ми не можемо допомогти, але давайте ми будемо молитися до нашого великого Бога. Тому що хочеться, щоб ця людина і, да, і ця родина, щоб вони ще були щасливими. А така ситуація, що дійсно... Батьки були в розпачі, вони просто прийшли в лікарню і вони день і ніч сиділи біля нього, і, і ми молилися в церкві. Потім я попросила служителів прийти помолитися за цю людину там, прямо в палаті. Ми помолилися і просто почали чекати. Ми чекали день, другий день, проходили дні і нічого не відбувалося. І я пам'ятаю, була така. Таке слово я почула, що коли люди приходили до Павла, вони приносили платки, і Павло молився за них, і ті люди поверталися, клали на больні місця, і люди стілювалися, отримували зцілення. І ви знаєте, в мене була така ревність за те, щоб щось, ну, хоч щось зробити. Я прийшла до батьків і кажу: слухайте, я. Хожу в церкву, ми молимося за вашого сина. Я вам пропоную, якщо ви не проти, ми візьмемо якусь річ його, помолимося. І ми віримо, що Бог зробить чудо. Мама принесла його майку, ми в церкві помолилися, батьки одягнули на нього цю річ. І знову очікування, ми чекаємо, дні знову проходять. Пройшов тиждень. Нічого не відбувається. І знаєте, я сижу в один день, читаю одну... журнал, читаю така історія. І ви знаєте, ну, аналогічна ситуація прописана в цій історії, в цьому журналі. І Написано також, що за невідомих обставин людина була знайдена, впала в кому, 10 днів пролежала в комі, і так і не вийшовши з цієї коми, померла. І тоді Знаєте, почало, почала, почалася боротьба в моєму серці, тому що я чула голос, який казав мені, бачиш, і тут така ж сама буде ситуація, не надійся, нічого не зміниться. Я десь, десь в серце моє прийшло таке переживання таке. Я думаю, ні, ми все-таки будемо продовжувати довіряти нашому Господу. І на слідуючий день, коли я була в лікарні по своїй роботі, і чесно скажу, я не сильно хотіла зустрічатися з батьками, які там були, тому що я... мені було боляче бачити да, заплакану маму, яка вже дійсно настільки змучена переживаннями. Але коли я зустріла їх з батьком в коридорі, маму з батьком цього хлопця в коридорі, вони посміхнулись до мене. І знаєте, вони сказали: наш син прийшов у свідомість. Моє серце так зраділо. Я розумію, що це дійсно наша віра, довіра нашому Господу. І Бог створив це чудо. Ми нічого не могли зробити, крім того, що ми мали. Ми могли тільки помолитися і уповати на Господа. І Бог підняв цю людину. Знаєте, я коли прийшла в церкву, я сказала: Господь відповів на нашу молитву. І це було великим підбадьоренням для кожного з нас тоді. Тому що ми вчимося довіряти Богу, і коли ми бачимо, що якісь чудеса відбуваються, це дійсно дуже сильно надихає і підкріплює нашу віру. І В церкві я дуже раділа тому, що Бог довірив мені служити такої категорії людей, як підлітки. І моє серце дуже сильно радіє сьогодні, що ці підлітки вже дорослі, в них є вже свої сім'ї, вони навіть народили своїх дітей і вони слідують за Богом. І це дуже сильно надихає, коли ти служиш і ти бачиш, що щось відбувається навколо тебе. Це Бог робить, це, це, це не ми, такі, ми робимо тільки свою частку, але те, що серцями людей відбувається, це Господь. І наше служіння заключається не тільки те, що ми робимо в церкві, так? це те, що робимо ми і за її межами, там, де ми знаходимося, там, де ми живемо, там, де ми працюємо. Так? Господь також може щось робити таке неймовірне. І от як я сказала раніше, що я працювала в медичному закладі. І, на жаль, серед медиків, людей, які. Самі оказують допомогу, Серед медиків також є люди, які хворіють. І навіть такі захворювання, як онкологічні захворювання, так, так, так теж трапляється. І було декілька випадків у нас, коли люди захворювали. І, як зазвичай, в кожному, так, в кожному закладі чи на кожному підприємстві ми. Висловлюємо якесь да, співчуття, і ми збираємо кошти для того, щоб ну, хоча б якось підтримати да, цю людину фінансово. І чогось так трапилося, що посилали мене до цих людей, коли вони вже не могли йти на роботу, коли вже вони були дійсно в важкому стані. І я приходила до цих людей, приносячи цю допомогу, висловлюючи. Да, Ну, не що співчуття, ні, а намагаючись підтримати цих людей. От. І зазвичай я пропонувала молитися, молитвою покаяння, щоб ці люди могли скористатися цим шансом. І ви знаєте, ті, до кого я ходила, вони дійсно відгукувалися, вони, вони приймали Ісуса Христа. І я вірю, що коли попаду на небеса, я зустрілася з цими людьми. І хочу про один випадок розказати. Була одна медична сестра, старша медична сестра, вона в лікарні працювала. Дуже гарна жінка, успішна. В неї в життя, сім'я, все було прекрасно. І, і, і вона в печоті була, так би мовити, на роботі. Все було чудово, начебто, але так трапилось, що вона захворіла цією хворобою. І так як я вже була не одна віруюча, тобто. Спаслися ще деякі люди, і вони ходили в церкву. І вони також спілкувалися з цією медсестрою, вони намагалися їй говорити про Бога. Але знаєте, кожен раз вона чомусь вона відмовлялася взагалі щось чути. Вона не хотіла приймати, не хотіла чути нічого про Бога. І коли. вже... Дійшла до такого стану, коли вже вона не могла навіть на роботу ходити, вона вже була вдома. І знову ж таки, е наш заклад зібрав матеріальну допомогу і вирішили відправити мене. Я, чесно, я не сильно хотіла, тому що ну, думаю, ну, чого я. От. Але потім, і тим паче, ті люди, до яких я ходила раніше, вони, вони. Приймали, вони нормально сприймали, і для них і мені було легко. А тут я піду, і вони мені кажуть, а ти і помолишся за неї. Я думаю, ну, людина взагалі нічого не хоче чути, але я піду. І ви знаєте, я була дуже здивована, коли я прийшла до цієї людини. Вона відкрила, відчинила свої двері. Вона дуже сильно зраділа, побачивши мене. І... Вона запросила мене не просто зайти, бо я думала, просто віддам кошти і піду, піду назад. Але вона запросила, вона каже, заходь, я хочу, щоб ти сіла зі мною попила чаю, я хочу з тобою поспілкуватися. І вона сама почала говорити про Бога. Я нічого ще не встигла навіть сказати. Вона сама запитала, що, що потрібно зробити? Я хочу примиритися з Богом, не знаю, як це зробити. Вона почала плакати, я їй, я їй стала свідкувати за Ісуса Христа. Вона почала плакати і сказала, я зроблю все, що ти скажеш, я хочу цього. І вона покаялася, вона повторила молитву покаяння. Я просто вірю, що Дух Святий щось особливе зробив з її серцем. І дуже швидко вона пішла з цього світу, але я вірю, що Бог дав їй шанс, і вона скористалася цим шансом. І неважливо, не коли ти це зробиш. Чудово, да, коли, ми ще, да, коли ми молоді, ми приходимо до Бога. Ми багатьох да, речей не да, як то кажуть, шишок не набиваємо, да, і якихось проблем собі не набуваємо від того, що ми да, живемо своїм життям без Бога. От. Але навіть тоді, коли людина перед самим, да, перед вічністю, вона, вона отримує спасіння, це велике, це велике чудо і благословіння, і це робить наш Господь. І це сила Євангелія, яка проявляється в серцях людей. Ми не можемо да, щось, щось в розумі людини зробити. Ми не можемо залізти і перемінити мишлення людини. Ми не можемо цього зробити навіть для самих себе. І тому ми бачимо, що. Сила Євангелія, сила Слова Божого, вона дійсно проявляється в тому, що робиться, відбувається переоцінка наших цінностей, переоцінка наших принципів, того, як ми жили раніше, і того, як ми живемо сьогодні. І ще один важливий пункт це наше особисте відкриття. Давайте ми відкриємо місце Святого Письма. Це 1 Коринфянам, 11 розділ, 23 по 25 вірш. двадцять по двадцять Адже я прийняв це від господа і вам передаю. Що Господь, Ісус тієї ночі, коли був, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша, новий завіт моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Ми сьогодні це робили. Я хочу сказати про те, що апостол Павло написано: Я від самого Господа. Він від самого Господа отримав відкриття. І як важливо для кожного з нас мати те відкриття, яке буде вести нас по життю. Я вірю, що те, що відкрив Господь. Павло, воно супроводжувало його навіть до самого останнього дня його життя на цій землі. І для кожного з нас також має бути особисте, особливе відкриття, яке підтримує нас тоді, коли, можливо, у нас не буде сили, коли наші ноги не зможуть іти. Я не маю на увазі фізично, а духовно, коли наші руки опустяться, коли, можливо, наше серце, воно. Воно буде настільки стомлене, що ми не зможемо самі себе підкріпити. Але саме відкриття від Господа воно дає силу рухатися за Богом, рухатися туди, куди веде нас Бог. І, і тому для кожного це відкриття особисте має бути. І Господь хоче кожному з нас відкриватися. Господь хоче кожному, кожному з нас дати, дати силу для того, щоб проходити випробовування життєві. Тому що да, ми приходимо до Бога і, і ми відчуваємо Його підтримку, ми відчуваємо те, що Він благословляє нас, те, що Він відповідає на наші молитви. І дуже важливо те, щоб підкріплення було через Його слово, через те відкриття, яке під, е, допоможе нам дійти. До, до небес. І так, яку силу дає нам Євангеліє? Це прощення наших гріхів. Це сила Божа знімає з нас гріхи, дає можливість нам бути вільними. Сила прийняття Бог приймає нас такими, якими є. І Він змінює нас поступово. Він він не звинувачує нас, що ми ще якісь не такі, що в нас, в нас щось не так. Він поступово просто з любов'ю виправляє наші дороги, виправляє наші серця, виправляє наше мишлення. Далі, сила служіння Євангеліє дає нам силу служити іншим. Бог дає нам любові до людей, яких ми навіть і не знаємо. Але це Божа любов, це сила Божа, вона проявляється. І тому, коли я, наприклад, прийшла до церкви, мене огорнув Бог такою любов'ю. Зовсім незнайомі люди, зовсім люди, яким би яке діло до мене. Але я відчула, що Бог мене любить саме. Таким чином, коли, коли я отримала підтримку, коли я отримала да, якусь допомогу, в якої я нуждалася. І тому цю силу дає Господь. І висновки сьогодні з цієї проповіді, що Євангелія Ісуса Христа це сила, яка дає життя. Дає можливість робити по-справжньому нас щ... сила, яка робить нас по справжньому щасливими, тому що зовнішні фактори вони тимчасові і тимчасове задоволення ми отримуємо. Але те, що робить всередині нас Бог, його любов, Його милість, Його доброта, яка наповняє наше серце і робить нас щасливими. А ще коли ти щось зробив для когось. Да, і життя цієї людини змінилося, оце робить щасливими. І ми не можемо щасливими бути без Ісуса Христа, без Бога, тому що в ньому дійсно ми знаходимо спокій, радість. І тільки в ньому ми можемо бути успішними по-справжньому. І в ньому ми можемо бачити, як життя інших людей змінюється там, де ми є, де ми живемо, де ми працюємо. Бо хоче спасати. Я радію від того, що, що дійсно, де б я не була, Бог дає людей, для яких я можу бути потрібно, і це велике щастя і велика радість. І ми маємо це дуже сильно цінувати. І давайте ми піднімемося і помолимося про те, щоб Господь. Він наповнив нас своєю силою, розумінням того, що, що саме він може нас робити щасливими людьми. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі. Ми так вдячні тобі, Господь Бог наш, що ти прийшов в наше життя, що ти наділив нас своєю силою, силою Господь Бог мій любити інших, силою прощати. Силою служити іншим це така велика привілегія і честь, ми дякуємо Тобі за це. І ми молимося про те, щоб ця сила могла розпо розпостранитися через нас, де б ми не були. Господь Бог мій, щоб з ким би ми не спілкувалися, до кого ми б не доторкнулися, щоб ти міг спасати. Щоб ти міг зціляти, щоб ти міг огортати своєю турботою, Господь Бог наш саме через нас, через Твою церкву і благословляти, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, ми дуже дякуємо тобі, Бог наш. Спасибі тобі, спасибі тобі, люблячий Господь. Алілюя.